Нарешті, нарешті. Я вже дочекалася, просто обожнюю, коли у нас в прямому ефірі відбуваються різні майстер-класи. Щоправда, цього разу Даніл не надав мені такої можливості, чому? Адже виборив своє законне місце під сонцем, але я з радістю буду спостерігати. Під каміном, я б сказав. Буду спостерігати за тим, як він міло буде трудитися, робити чудові писаночки. І, відповідно, я вже домовилася з ним, що він мені після цього проведе майстер-клас уже особисто. А ми нагадуємо, що сьогодні ми будемо спілкуватися про закарпатські писанки. І в нас в студії Вікторія Семкович, завідувачка відділу експозиції та науково-дослідної роботи Закарпатського музею народної архітектури та побуту, а також Роман Пилип, кандидат мистецтвознавства та викладач Закарпатської академії мистецтв. Доброго ранку! Доброго ранку вам! З паном Романом ми з вами добре знайомі, а ви щоразу, щороку до нас приходите з майстер-класами. Сьогодні завдяки пані Вікторії зможемо більше дізнатися про ту виставку, яка є щорічною у Закарпатському скансені. Що ми сьогодні будемо робити і, власне, говорити про символізм? Ви принесли до нас заготовку, прошу її показати. Так виглядає традиційна воскова писанка. Що нам потрібно буде зробити, аби... Насправді, це тільки заготовка. От весь цей віск ми будемо стирати, чи не так? Так, це вже в кінці, коли ми робимо писанку. Те, що ми бачимо тут, знаємо, що писанка – це дуже глибокий символ із дуже потужним змістом. У закарпатської орнаменталістики є своя специфіка. От про що можуть говорити ті орнаменти, які ми тут бачимо? Ну, насправді так, писанка закарпатська і взагалі українська має дохристиянські традиції, і вона зазвичай була символом появи нового сонця, приходу весни. Ми ж помічаємо, що навесні дні стають довшими, ночі коротшими. І наші пращури вважали писанку такою. Але пізніше вона стала символом Христового Воскресіння. Сьогодні для нас писанка є мініатюрним видом мистецтва, одним із найпоширеніших видів декоративно-прикладного мистецтва. І ми принесли вам показати різні типи писанок, які у нас побутують на Закарпатті. Тут фактично у нас писанкова історія різних часів. Так, так. Ви тут яких можна описати, як охарактеризувати, які належать до якого періоду? Ну, найархаїчніші, найдавніші писанки на Закарпатті – це писанки, які мають простенький білий візерунок на червоному тлі. До речі, червоний колір – це також символ сонця. І так само потрібно віск трошечки стирати. Так, так, це попередній етап. Ну, як виконується писанка? Писанка спочатку на білій шкаралупці курячих, качачих чи гусячих яйцях. Яйцях наноситься за допомогою розтопленого воску таким інструментом, який називається писачок або пищик. Ви можете спробувати. До речі. Це дуже просто. На якій відстані потрібно тримати, щоб розтопити віск і можна було стирати вже власне нанесену заготовку? Якщо ви вже хочете виготовити писанку, то пам'ятайте, що тепло є над свічкою нагорі. І вам треба легенько просто його потримати, нагріти. Але дуже важливо не закоптити її теж. Так, тому що ви зіпсуєте писанку. Скажіть, дуже важливо, ви вже згадали про один колір червоний, який символізує колір так, як є кольором сонця. Які ще кольори зазвичай були вживані під час оформлення писанок і що вони символізували? Ну, колорит закарпатської писанки є одно-двоколірний, це білий візерунок на червоному тлі. Але на Рахівщині ви можете бачити декілька кольорів, до 7. Гуцули вважали, чим більше кольорів писанки, тим вона чарівніша. Тому воно намагалося зробити. Це кольори йдуть від світлих до темних тонів, від жовтих, оранжевих, червоних до темно-синіх чи навіть чорних. Ось. Але закарпатські писанки, вони отакі простенькі. Це білий візерунок на темному тлі. Ці писанки з Перечинщини. Там до сих пір збереглися такі традиції, і кожна жінка намагається 3 такі писанки покласти в кошик. Тут ви можете бачити стилізовану вербову гілочку. Що стосується орнаменту, чи переважає рослинний орнамент, чи, можливо, якась геометрія, чи це залежить також від певної місцевості? Ну, західні регіони України в писанці домінує геометричний візерунок, особливо на Гуцульщині, але в центральній Україні, східні – це рослинні мотиви. В нас такі, хіба що в Лемків, Закарпаття, є присутні такі от стилізовані рослинні мотиви, які робляться технікою крапочки чи клинчиком. Такою технікою займається Вікторія. От, до речі, зараз я спробую щось подібне зробити. До речі, я скажу стосовно цієї писанки, вони, здається, ви сказав, що це рослинний орнамент, так? Але воно мені настільки з геометрією перегукується, тобто воно десь такий рослинний мінімалізм, я би сказала, тобто немає цих таких великих завиточків. Я би хотіла звернути увагу на ось цих дві писанки. У нас, доки не розпочався ефір, ми якраз вже оглядали, якраз Даніл ставив запитання, як можна відрізнити, тобто в якому часі було створене. І, відповідно, вже можна зрозуміти, що не було раніше таких яскравих кольорів, а це для мене просто взагалі новинка, я вперше таке бачу. Я би трішки, чи можна приблизити камеру, показати також.
Ось бачите, розкажіть, будь ласка. Це пишенка оплетена дротом, такі пишенки роблять в Східній Словаччині, на Прящівщині. Це мені подарувало, я був на фестивалі писанок у Гуменному. От там є така традиція. Вони роблять клинчиком писанки. А ця писанка, що ви бачите з стрічками-пантликами, це писанки Хущини і Іршавщини. Ці писанки поширилися з 50-х років. Вони трошки, це вже мальованки насправді, тому що вони виконуються фарбою. От, мають свій шарм. Пані Вікторія, як давно ви займаєтеся писанкарством? В якому стилі ви звикли малювати? Що вам найбільше подобається? Які матеріали використовуєте для того, щоб оформити писанки? Ну, як давно, це голосно можу сказати. В принципі, я прийшла в музей і не знала, не стикалася з таким, як писанка. Ну, вдома кошик мама ставила. А тут вже з часом, будуючи виставки, знайомлячись з майстрами, і воно, і захопилася. Працюю я в техніці крапанка, можна так назвати, тому що ми проводимо майстер-класи для дітей, а діткам, наприклад, від 5 років до 4-го, 5-го класу, такі категорії, легше працювати, не легше, а краще дається. Це в принципі, знайомиться перша дитина із писанкою як такою, дозволяється їй працювати з вогнем, тому що також техніка безпеки, воно Це все одно під наглядом відбувається під Так, але і писачком досить важко працювати. Це треба вже навики. І я в цьому зараз дуже добре переконуюся. От подивіться на те, що в мене виходить, і далеко не з першого разу. І терпіння. А наші дітки, в принципі, вони як хочуть? Прийшли на майстер-клас і хочуть, відповідно, результат. І крапки в них досить добре виходять. От так от. Ну, крапка взагалі це універсальний символ. З крапки починається і лінія, і будь-яка геометрична форма. Це для діток від 5-6 років найпростіша техніка. Я знаю, що в нашому місті щороку обов'язково відбуваються виставки писанок. Цього року вона відбуватиметься не одна, напевно, виставка. Пані Вікторія, буде в музеї народної архітектури та побуту, так? Так, в музеї архітектури та побуту проходить уже 5-та виставка «Світ писанки». Це виставка-конкурс, де можна і побачити виставки, і відповідно взяти майстрам участь і зайняти певне переможне місце. Це декілька номінацій у конкурсі. Це традиційна писанка, авторська писанка, а також новаторська писанка. На сьогоднішній час дуже багато конкурсантів саме в новаторській писанці. А зараз давайте, ми справді заговорили про те, що є учасники, конкурсанти. Давайте подивимось, ми вийшли з колегами на вулиці нашого міста і запитали наших містян, як саме вони створюють писанки. Давайте подивимось наш сюжет. Ми готуємо по давньому обичаю, беремо цибулі лушпину. І так, вони такі виходяться. Можемо покласти травичку, такі візерунки виходяться. Писанки. Купуємо і все. Ну так, нема такої традиції готування, напевно, це відходить трохи. Традиція вона варить у цибуляному листі, збирає красиві листочки, колготки, як колись бабка моя робила, так і варить. Писанки. Крашу яйця, пеку хліб, все остальне на базарі. Я їх не готую, я їх купую. Ну, є різні види, є крашанки, вони просто можна робити у лушпині цибулі, із сік, із буряка. Такі просто самі крашанки, але є ще писанки, які розписуються спеціальним писачком, і вони розписуються, і пишуться розплавленим воском, і потім вже коли розписали воском, то тоді вже вкидається у різні краски. Готує фарби, чи буду там, отак, і потім вже розмальовує. На свій смак і риск. Це
нами поділилися різними своїми цікавими підходами, можливо, тими ще традиціями, які були взяті ще від діда-прадіда, як то кажуть. Я, до речі, також пригадую писанку свого дитинства. Вона в мене була єдиною, улюбленою. І це, не повірите, це було дерев'яне яєчко, насправді. Воно було дерев'яне, воно було дуже гарно розмальоване, ще різьблене. І його, відповідно, на нього можна було гратися, воно не псувалося. Чи є така практика на Закарпатті? Чи роблять отакі так, постійні? Чи вважається це писанкою взагалі? Ну, це вже мальованки. В 60-х роках поширилася практика. Художніми артіллями робилося розпис по дерев'яних токарених заготовках, і вони робилися з метою збуту, продажу. От, але вони відтворюють якусь таку традиційну орнаментику, і вони зручні тим, що вони не б'ються, і з ними можна бавитися маленьким діткам. Але ну, писанка – це є ну, для нас традиція, такий ритуал своєрідний. Це той вид мистецтва, який найбільш, ну, менше має якусь чітко виражену функцію. От, вона є символом. Символом і своєю орнаментикою, колоритом, ну, засвідчує нам появу весни, нового сонця. За що люблю створення писанок, що це величезний релакс. І справді, я ледь не забув про те, що я зараз перебуваю в ефірі. Настільки ця справа є захопливою, і можна відволіктися і відпочити. Пане Романо, Романе та пані Вікторія, ви вже є, відповідно, професіоналами. Я це говорю вже не пустослівно, тому що я просто побачила буквально за кілька секунд, як ви зробили дуже багато чітких ліній, зробили вже певний візерунок. І те, що побачив я в порівнянні. Так, і в кожного з вас, я впевнена, вже є якісь свої секретики, чи могли б ви з нами і з нашими глядачами якимось, як, наприклад, зробити рівну лінію, щоб вона була не я вже просто бачу, наскільки це трішки важко, важче дається Данілі, як ви швидко зробили це, десь є якийсь певний свій підхід? Ну, секретів немає, це просто практика. Треба робити щорічно їх, практикуватися. А від кого навчалися ви? Я, коли навчався у Львівській академії мистецтва, зацікавився писанкою, коли відвідав ну, музеї, і мені хотілося це спробувати, самотужки. Але з 2000-х років у нас на Закарпатті дуже багато з'явилося різноманітних майстер-класів, і перед Великоднем ви можете ну, навчитися, побачити. Зараз є на Ютубі дуже багато майстер-класів, так що це не є складно. Пані Вікторія, які ваші секретики? Секретиків також, як таких нема, це практика, праця, ну, можна сказати, передвеликодня, щоденна, тому що кожен день проводяться майстер-класи, кожен день ти малюєш, пишеш. Чи використовуєте ви це справді як релаксацію? Чи буває таке, що, наприклад, посеред року захотілося щось? Чи ви тоді якимось іншим малюванням займаєтеся? Чи... Так, в принципі, це можна сказати, як ви говорите, релакс. Тому що береш писанку до рук і ти забуваєш про всі проблеми, про всю роботу, про все, що навіть оточує навколишнє. Ти береш і малюєш писанку і вже ну, любуєшся, що в тебе виходить. І, в принципі, це і є релакс. До речі, поки ми з вами спілкуємося, я бачу, Даніла виходить все краще і краще. Він десь спочатку так лише розходився, а потім бачу в нього і лінії рівніші стали, і візерунок. До речі, дуже цікавий, дуже люблю геометрію, справді. Розе, це наш традиційний. Так, щас, після ефіру, я думаю, мені вже потрібно буде записуватися в чергу до тебе на майстер-клас, бо ти вже от, починаєш стосовно, демонструвати свої вміння. От стосовно воскової писанки не знаю, але от шкрябанки і дряпанки дуже люблю робити, і мені здається, що виходить. Ну так, насправді є дуже багато різновидів писанок, це і прості фарбовані яйця, ми їх називаємо крашенки. От, але ще ті писанки є писанками, які виконуються гарячим воском. Ну що ж, ми нагадаємо, що сьогодні ми говорили про закарпатські писанки. В нас в студії була Вікторія Семкович, завідувачка відділу експозиції та науково-дослідної роботи Закарпатського музею народної архітектури та побуту, а також Роман Пилип, кандидат мистецтвознавства та викладач Закарпатської академії мистецтв. Ми безмежно вдячні вам за такий майстер-клас, за те цікаве, що ви нам розповіли. Ми обов'язково, особисто я, буду вдосконалюватися у своїх вміннях. Зокрема, завдяки Даніїлу. Дякуємо за ті емоції, які можна власноруч на дотик їх відчути безпосередньо у руках. Дякуємо вам. Будь ласка. Я б хотіла всіх запросити 18 квітня, завтра о 16 годині відвідати виставку «Світ писанки». Всіх гарно запрошую.